Я думаю, що це дуже чіткий сигнал нашим європейським партнерам. Україна в суді, в міжнародному суді, довела всьому світу, що Україна права. Так само я хочу довести нашим європейським партнерам, що ми праві, коли вимагаємо від країн-членів Європейського Союзу зупинити будівництво Північного потоку-2. Це той газогін, який росіяни намагаються побудувати в обхід України. Це той газогін, завдяки якому росіяни хочуть позбавити Україну 2 мільярдів доларів доходів від транзиту. І це той газогін, який Росія будує тільки з однією метою – посилити власну монополію на європейському енергетичному ринку.